Михайло Грушевський – це неоднозначна особистість в історії України. За своє життя ця людина встигла багато чого. Він пройшов шлях від історика до політичного та громадського діяча, який у прямому та переносному сенсі написав історію. Він мав би бути не останньою людиною у новоутвореній незалежній Україні, але натомість доживав свої останні роки у далечині від батьківщини. Сьогодні ми розглянемо життя видатного діяча. З'ясуємо, чи був він все ж таки першим президентом незалежної України та що трапилося наприкінці життя цієї людини. Ласкаво прошу на канал «Історія тільки факти» та приємного вам перегляду. Народився Михайло Сергійович 17 вересня 1866 року у місті Хельмі, що в Польщі. Рід Грушевського здебільшого складався із священників. Дід Михайла Федір був першим з родини, хто отримав священицький сан. Батько Сергій був вчителем, а згодом і директором семінарії у Холмі. Згодом, у 1869 році, родина переїхала до Кавказу, де пройшло дитинство та юність Михайла. Родина жила у достатку. До України Михайло приїжджав тільки на канікули. Але через прихильність Україною, її культурою та історією, яку зберіг батько і передав майбутньому очільнику незалежності України, згодом у Михайла прокинулася свідомість українства, як пізніше зазначить Грушевський. Пізніше він навчався у Тифліській гімназії, а згодом і в Київському університеті на історико-філологічному факультеті. До речі, вчителем Грушевського був Володимир Антонович, який був видатним істориком та одним з організаторів Київської громади, організації української інтелігенції. У 1894 році Грушевський стає ординарним професором кафедри всесвітньої історії з окремим узагальненням історії Східної Європи Львівського університету. У 1896 році відбулося його одруження з Марією Вояківською. Протягом 1897-1898 років Грушевський написав перший том своєї фундаментальної праці «Історія України Руси». Наприкінці 1898 року ця робота була надрукована у Львові. Незабаром Грушевський видав ще 2 томи своєї праці. Ця робота була щиро прийнята в Галичині, проте заборонена російським урядом. Пізніше, у 1899 році, Михайло Сергійович став співзасновником Української видавничої спілки «Літературно-науковий вісник». У 1904 році Грушевський на власні кошти відкриває вчительську семінарію в місті Коломия. За часів Першої російської революції діяльність Грушевського переноситься до Російської імперії. Він приїздить до Петербурга, де приймав участь у праці українських активістів, в тому числі і в тодішній Госдумі. Він виступав за федералізацію Росії. Грушевський наполіг на переносі зі Львова до Києва видання літературно-наукового весника. Після Першої російської революції створив УНТ – Українське наукове товариство. Згодом у 1907 році увійшов до складу ТУП – Товариство українських поступовців. Під час революції 1917 року у березні стає головою УЦР – Української Центральної Ради. На цій посаді Грушевський протримався до квітня 1918 року, поки не стався державний переворот на чолі з гетьманом Скоропадським. За часів УНР під керівництвом Грушевського тодішній уряд приймав важливі рішення щодо державних атрибутів, а також здійснював конституційний процес. Михайло Грушевський особисто брав участь у процесі створення Конституції. Важливо зазначити, що Грушевський не був першим президентом незалежної України. Такої посади в УНР не було.
Таким чином, за часи роботи УЦР на чолі з Грушевським, Володимиром Винниченко і Сергієм Єфремовим вдалося видати 4 універсала, які зазначили етапи створення української держави від автономної до самостійної. У першому універсалі від червня 1917 року було зазначено проголошення автономної України у складі Росії та утворення Генерального секретаріату на чолі з Винниченко. Другий універсал від липня 1917 року свідчив про відкладення питання щодо автономії України. Проти цього універсалу виступили навіть самостійники. Третій універсал від листопада 1917 року свідчив про проголошення Автономної Української Народної Республіки УНР у складі 9 губерній без Криму. І нарешті четвертий універсал, укладений 22 січня 1918 року, свідчив про повну самостійність України. Але, на жаль, спроби проголосити незалежну Україну були марними. Окупаційна більшовицька влада вже просувалася крізь терени України і згодом захопила Київ. До речі, пізніше ми з вами поговоримо на цьому каналі про універсали УЦР більш докладніше. Ця тема заслуговує окремого відео. Підпишіться, щоб не пропустити. Після укладення Берестейського мирного договору провідні центральні держави Четвертного Союзу, тобто Німеччина та Австро-Угорщина, визнали самостійність України і уряд УЦР. А якимось казочкам тоді ще ізольованого більшовицького уряду на чолі з Леніним, що Україна – це Росія і справжня Україна – це тільки радянська Україна, не повірили. Війська провідних держав допомогли Україні визволити від окупації Україну, і Грушевський, як і весь склад УЦР, продовжив працювати над юридичним підґрунтям новоутвореної держави. Але німцям не подобалися соціальні реформи УЦР, тому вони вирішили поставити до влади гетьмана Скоропадського. Після державного перевороту Скоропадського відбувається ліквідація Української Центральної Ради УЦР, унаслідок чого відбувається припинення державної діяльності Грушевського. Після цього він починає працювати нелегально. У підпіллі Михайло Сергійович займався науковою працею. Пізніше сам Скоропадський пропонував Грушевському очолити Українську академію наук, але той, в свою чергу, відмовився від пропозиції. У лютому 1919 року приїздить до Кам'янця-Подільського, потім і до Івано-Франківська. Згодом він емігрував до Праги, де заснував Український соціологічний інститут. У 1923 році був обраний на посаду академіка ВУАН, а вже за рік по тому він повертається до Києва. Тут він починає працювати професором історії в Київському державному університеті, де згодом був і керівником історико-філологічного відділу. На одному з засідань загальних зборів АН СРСР Михайло Сергійович запропонував створити Інститут української історії. Але згодом у періоді з листопада по грудень 1929 року ВУАН починає ліквідовувати комісії, якими керував Грушевський. Саме так проявлявся кремлівський тоталітаризм, який починав політичний терор. У 1931 році Грушевському наполегливо порадили переїхати з України до Москви, та його арештували. Але згодом його відпустили. Нова радянська влада фактично ізолювала видатного вченого від наукового суспільства. Але навіть не дивлячись на це, він продовжував працювати. За 3 роки по тому, у 1934 році, по дорозі на лікування у Кисловодськ, Михайло Сергійович помер. За собою він залишив близько 2000 праць історії, соціології, літератури, етнографії, фольклору. Ще й досі, і неповною мірою, досліджено його публіцистику. Він очолив апарат незалежної України, який згодом увійшов до підручників з історії. Та насамперед він дійсно написав історію України. І доказ тому його робота «Історія України Руси» і сама історія нашої держави, яка добре запам'ятала перші спроби набути незалежності у 1918 році.